привозять, в, наприклад, з яким-то важким захворюванням, з тим же інсультом. І в такому випадку, щоб він не думав взагалі навіть про купівлю будь-яких лікарських засобів. Ми хочемо, щоб лікар, який починає йому надавати медичну допомогу, щоб він точно знав, що держава його цінує, і що заробітна плата в цього лікаря повинна починатися з 23 тисяч гривень. Тим часом, за словами Степанова, його відомство не проситиме далі про карантин вихідного дня. В етері одного з телеканалів він пояснив, ефекту, на який розраховували, не досягли. Та все ж бачить тенденцію до зменшення динаміки захворюваності. Степан вважає, результат такий, бо не всі дотримувалися обмежень. Водночас уряд все ж може посилити заходи на новорічні свята. За словами очільника парламентської фракції «Слуги народу» Давида Арахамії, в Кабміні ще немає фінальної моделі локдауну. Каже, суворі обмеження до Нового року запровадять з імовірністю 90%. Він зауважив, карантин має бути не таким, як навесні, а скоригованим на реалії кожного регіону. Назвав таку модель інтелектуальним локдауном і пояснив, головний критерій – нерівномірний вихід з нього, тобто залежно від епідстановища окремої області. Політик припустив, суворий карантин можуть запровадити 27 грудня, але остаточної дати поки не визначили. З нами на зв'язку заступник міністра охорони здоров'я України 2016-2019 років Павло Ковтонюк. Пане Павле, вітаємо вас. Доброго здоров'я зичимо. Доброго ранку. Багато тем для обговорення з вами. Давайте розпочнемо з того, що пан Степанов сказав, що не проситиме далі про карантин вихідного дня і сказав, що не той ефект отримали, на який розраховували. Каже, тенденція до динаміка щодо зменшення кількості спостерігається, але ось глобального такого, напевно, ефекту, як хотіли, немає. Ви, коли запроваджували карантин вихідного дня, ви очікували на тенденції щодо зменшення динаміки, чи все ж ні? Будь ласка. Ну, по-перше, я мушу сказати, що мені невідомо, на який ефект розраховували в Міністерстві охорони здоров'я, тому що цей ефект він не був озвучений. Одною з, в тому числі, наших претензій до карантину вихідного дня було те, що не були озвучені його цілі, на що ми хочемо вийти і при яких умовах він закінчиться, да, і що буде після нього. Цього ми не знали. Відповідно, якось коментувати зараз, що він не виправдав, по виправдав очікування, неможливо. Щодо Київської школи економіки і нашого прогнозу, то ми з самого початку зробили своє моделювання і передбачили, що ефекту від карантину вихідного дня не буде. І саме це відбувається. Міністр сказав, що є певне зниження захворюваності. Це не так, його немає. І нас не повинні вводити в оману зниження виявлених випадків в понеділок і вівторок після вихідних. Це відбувається щотижня. Якщо дивитись, наприклад, понеділки до понеділків, вівторки до вівторків, то є доволі серйозний ріст. А минулого тижня в понеділок було 10 тисяч випадків, позаминулого було 8 тисяч випадків, а ще на тиждень раніше було ще менше. Да, у нас до тижня ріст триває, карантин вихідного дня на нього ніяк не вплинув. Ну і нині точаться дискусії в парламентові та й, напевно, в різних владних кабінетах і в офісові президента стосовно початку повного локдауну і теж ось саме формату цього повного локдауну. Хотілося б детальніше зупинитися на цьому. Пане Павле, скажіть, будь ласка, на вашу думку, все-таки повний локдаун, чи дійсно він потрібен? І ми будемо з'ясовувати, а потрібен для чого? Бо лишень для того, аби тимчасово, там, як каже міністр охорони здоров'я, розірвати ланцюжок, ну, напевно, що це не самоціль ось цього повного локдауну. Повний локдаун уже на сьогоднішній день потрібен, альтернативи йому на сьогодні немає. Чому? Тому що відбувається неконтрольоване поширення коронавірусу абсолютно в усіх регіонах. А будь-якими іншими засобами, такими як тестування всіх симптомних та контактних, такі як відстеження контактів та їх ізоляція, вже неможливі. Ці дві системи, вони просто не працюють під напливом хворих. Та? Ми тестуємо в 6 разів менше на сьогодні, ніж повинні для контролю над пандемією. Тому єдиним засобом
є локдаун для того, щоб уникнути перевантаження лікарень і знизити просто фізично кількість хворих, щоб система тестування при її потужностях знову могла контролювати поширення. Ми розраховували, що знизити кількість хворих при цій системі тестування, яка в нас є зараз, треба десь до 3-4 тисяч випадків на добу нових. Це дуже серйозно. Це означає, що локдаун повинен бути серйозним. Він повинен мати кінцеву дату. Ми вважаємо, що це має бути один місяць. І після одного місяця області, які вже вийшли на контроль над пандемією іншими засобами, тобто тестуванням і відстеженням контактів, можуть повернутися до уже полегшеного варіанту обмежень. Ті, які ні, повинні ще 1-2 тижні триматися. Ще місяць тому у нас були інші варіанти. Ми могли запроваджувати різні полегшені варіанти обмежень. А сьогодні таких варіантів вже немає. Скажіть, будь ласка, пане Павле, відколи, на вашу думку, на вашу фахову думку, потрібно запроваджувати цей локдаун? Бо теж існують різні точки зору і позиції. Зараз можна багато почути, що наприкінці грудня і 24, 27 число лунає там фактично до середини січня. Ви сказали, що на місяць. До речі, нещодавно і пан Олег Рубан, очільник Держпродспоживслужби в місті Києві, говорив, що негайно потрібно запроваджувати. Так само минулого тижня, пам'ятаємо, і про таке негайне запровадження говорив міністр внутрішніх справ. Ви, як фахівець, скажіть, будь ласка, доречно було б, умовно кажучи, вже найближчим часом запроваджувати? Адже, даруйте, а чому тоді тягнути, якщо він дійсно потрібен аж до кінця грудня? Тому що динаміка щодо захворюваності, наскільки можна припустити і зрозуміти, і порахувати, буде лише збільшуватися. Саме так. Найкращим часом запроваджувати локдаун був місяць тому, коли ми могли, так як Німеччина, запровадити його ще у відносно безпечній ситуації і зараз уже з нього вийти. Цього не було зроблено, тому другий найкращий час – це сьогодні. Тобто найближча можлива дата, поки уряд прийме рішення і з відповідною відстрочкою згідно з законодавством, я думаю, що це там наступний понеділок, наче треба робити наступний понеділок. І один місяць без перерв треба в ньому бути. Відкладати його, ви повністю праві, немає ніякого сенсу. Це тільки зробить його довшим і жорсткішим, тому що ми будемо входити в нього на багато гірших умовах. Більше того, знов-таки, згідно з нашим прогнозуванням, є величезний ризик колапсу медичної системи, якщо чекати саме до нового року. За нашими розрахунками, які є не супер точними, тому що ми не маємо з лікарень точних даних по їх ліжкомісцях, але за орієнтованими нашими розрахунками ми можемо говорити, що при 20 тисяч хворих багато лікарень в Україні, я так скажу, вже будуть повністю переповнені. І хоча там середнє значення по країні ще може давати нам якісь надії, але в багатьох містах людям просто не буде куди їхати. І це не та ситуація, яку ми повинні очікувати. Треба діяти зараз. До 20 тисяч, на жаль, нам не так вже й далеко лишилося. Абсолютно. Можемо пригадати показники минулого тижня, коли було понад 16. Так, ми пам'ятаємо свого часу, там і президент, і пан Степанов говорили, що там 9,5 тисяч, 12-15 – це вже буде критично, а минулого тижня навіть більше 16. Пане Павло, що стосується, власне, такого нерівномірного виходу з локдауну? Ось пан Давид Арахамія, очільник парламентської фракції «Слуги народу», так сказав, що зараз нині немає фінальної моделі. І, до речі, знову ж таки, будуть дивитися на реалії кожного регіону. Можемо пригадати про те, що зважали на карантинове зонування. Ось візьмемо, як відбувалося влітку, коли, здається, тоді Луцьк потрапив до червоної карантинної зони. І тоді це було там шоком для міста, і по-різному реагували на місцях. Станом на сьогодні, наскільки доречно дійсно дивитися вже по показниках того чи іншого регіону? І на які саме зважати? На заповненість, передусім, ліжок, на кількість тестувань, чи це має бути в комплексі ось ці показники? Перед тим, як відповісти, дозвольте, я ще прокоментую про місяць. Чому місяць, мені здається, це теж важливо сказати. Так, будь ласка.
А ми проаналізували локдауни, які були запроваджені в європейських країнах, а там це почали робити ще з жовтня. І ми подивилися на локдауни різної жорсткості, вони були різними в різних країнах. І виявилося, що абсолютно в усіх випадках, навіть де був супержорсткий локдаун, як в Бельгії або Чехії, або де був більш помірний, такий як в Німеччині, вплив на злам епідситуації ставався на третій-четвертий тиждень, незалежно від жорсткості. А от спад, вже швидкість того, як далі знижувалися випадки госпіталізації і смерті, уже залежав від жорсткості. Тобто, який би локдаун ми не вибрали, його дія почнеться через місяць. Да? Тому місяць ми повинні всі побути там. І тут я вже переходжу до вашого питання, чи може там різні області по-різному бути в локдауні? Відповідь – ні. Всі області на вході повинні зайти туди одночасно, тому що зараз неконтрольований спалах абсолютно в усіх областях. Немає жодної області, яка контролює в себе ситуацію. А от вихід може бути по-різному, тому що якась область буде більш успішно, наприклад, посилювати свою систему тестування. Да? В ній будуть краще діяти обмеження і захворюваність буде спадати швидше. І якщо вона буде готова взяти під контроль ситуацію раніше, тобто зразу, наприклад, через місяць, тоді вона повинна з нього виходити і чекати сенсу немає. А ті області, які не зможуть взяти під контроль, повинні будуть дочекатися настання індикаторів. Ці індикатори повинні бути озвучені наперед. Це дуже важливо. Тому це те, з чого ми розпочинали, пане Павле, так, стосовно ефективності, а точніше індикатора ефективності карантину вихідного дня. Тобто карантин був, а ось як ми можемо зрозуміти, ефективний чи ні, достеменно не дізналися. Так само і тут має бути так конкретні показники. Абсолютно. Правильно. І це надзвичайно важливо для того ж бізнесу. Мої там особисті контакти з людьми, які мають цей бізнес, вони говорять про те, що люди не проти того, щоб розвантажити лікарні. Вони нормальні люди, нормальні громадяни, але вони кажуть, треба розуміння, коли це закінчиться і при яких умовах, щоб ми теж могли планувати. Пане Павле, оскільки ми вже заговорили про карантин вихідного дня, от уряд, вони коли вводили таке рішення, так, вони спиралися більше на те, на якийсь закордонний досвід. Так, вони говорили, що в Ізраїлі таке було, ще там всюди в світі таке було. І, власне, зараз уряд говорить про карантин на новорічні свята. Але я так проаналізувала, і всюди в світі навпаки, так, як і ви кажете, так, і взагалі там аналітики говорять, що всюди в світі зараз карантин, або він почався місяць тому, і закінчиться якраз на новорічно-різдвяні свята, аби люди могли нормально відсвяткувати, і навіть психологічно, так, їм буде легше відсвяткувати і побути з рідними, і мати можливість поїхати додому. Власне, в чому питання в мене моє заключається? Воно більше про те, на що спирається уряд, говорячи про цей новорічний карантин. Типу, чим він... всі аналітики говорять, що треба це робити зараз, тому що зараз якраз момент, коли ми можемо стримати поширення інфекції. А уряд наш каже, а давайте почекаємо до Нового року. Для чого чекати? Ну, ще рішення не ухвалено, але ось з огляду на ті числа, які лунають. Я прокоментую про закордонний досвід. Два слова. У карантину вихідного дня конкретно нашій команді не вдалося знайти ніякого закордонного досвіду, принаймні в Європі, який би говорив про його успішність. Два приклади, які ми знаходили, це дійсно Ізраїль і це Казахстан. Але це приклади були не під час осінньої хвилі, це були приклади виходу з весняної хвилі. Тобто як спосіб виходити з жорстких локдаунів навесні, от був такий перехідний варіант, що на вихідні там ще зберігалися певні обмеження. Як засіб контролювати цю осінньо-зимову другу хвилю, ні одна країна в карантині вихідного дня не вживала, Україна спробувала і, я думаю, що... не вийшло. Говорячи про новорічні свята, більшість європейських країн ввели локдауни доволі рано, в кінці жовтня або на початку листопада. Тому зараз в більшості цих країн є період виходів. І всі дискусії, які там ведуться, вони про те, чи ми повинні все-таки ще перебути там зиму, тобто свята, чи ми можемо вийти до свят. Наприклад, в Німеччині схиляються до того, щоб перебути
свята в локдауні, тому що локдаун не був помірний і він не мав такого сильного впливу на спад захворювання. Вони її лише змогли стабілізувати. Тобто вона зараз стабільна і може почати рости далі. Тоді як, наприклад, Франція або Чехія або Велика Британія, там доволі сильний спад відбувся внаслідок більш жорсткого локдауну. Ось і вони думають про те, щоб на свята дійсно навіть от таку зробити. Ну, це ж якби час див, да, і якихось хороших подарунків, щоб в тому числі психологічно людям зробити таке полегшення, але сумніваються, так само рахують, тому що можливо доведеться після свят знову, да, робити обмеження, і це ті рішення, от про які зараз велика дискусія в Європі. Ми будемо теж стежити за цим і дивитись. А в Україні ситуація зовсім інша. Україна локдауну не вводила, нам його треба вводити терміново, і введення його на свята з точки зору епідеміології немає ніякого обґрунтування, але можливо є от ідея в тому, щоб, знаєте, використати той момент, що люди на свята в принципі менше десь бувають, да, більше проводять часу, ну, на роботі вони, по-перше, не працюють, в школі канікули, да, щоб використати це і якби такий собі звичний час, коли перебувають вдома, так, святковий. Пане Павле, дякую вам, що ви поточнили, чому саме місяць і обґрунтували. Я б хотів би поточнити наступне щодо жорсткості, бо ви кілька разів упродовж нашого спілкування згадували, що в деяких країнах цей локдаун був жорсткішим, десь м'якіший. Скажіть, будь ласка, згідно з вашими розрахунками, оцінками і аналізом, яку модель жорсткості локдауну потрібно запроваджувати в Україні? Про що йдеться? Бо досить часто можна там почути ось локдаун і згадати, що відбувалося весною, коли там і в Києві там і транспорт не працював, метро не працювало, і в масках всі ходили на вулиці. До речі, ми ж бачимо, що по-різному в деяких країнах і режим надзвичайної ситуації вводили. Згадати навіть ту саму Грузію, там взагалі комендантська година, якщо я не помиляюсь, від 21 до 5. Тобто, хотілося б дізнатися, а яку модель повинна мати Україна? Будь ласка. В європейських країнах моделі залежали від початкової точки, в якій точці захворюваності і взагалі ситуації з лікарнями, зі смертністю входила та чи інша країна в локдаун. В таких країнах, як Чехія або Бельгія, це була вже крок такого відчаю, тому що настільки безконтрольна і потужна хвиля накрила, да, ці країни, що виходу просто не було, як повністю закриватися. Те саме сталося, до речі, в Польщі трошечки пізніше. Такі країни, там були найбільш жорсткі локдауни. Такі країни, як Німеччина, вони не стали чекати до такої ситуації. Вони бачили криву епідемічну, що вона йде вгору, але ситуація ще під контролем, і вони ввели більш м'які варіанти, які би просто не дали цій епідемічній криві рости вгору туди до значень Чехії або Польщі або Бельгії. Ось чому локдауни були різними. Тому для України ми от в Київській школі економіки рекомендували місяць тому, на початку листопада, варіант Німеччини, тому що ми ще могли собі це тоді дозволити. Сьогодні ми вже не можемо такий варіант рекомендувати. Сьогодні оцей поріг можливості наших лікарень, він дуже близько, він уже на відстані тижнів, хоча от ліжка постійно доставляють, але вони ж колись закінчаться. Ось, тому на сьогодні це має бути локдаун доволі жорсткий. Треба зазначити, що локдауни осінні відрізняються від весняних. Є певне вже розуміння глибше там специфіки ковіду, і відповідно ці локдауни відрізняються. Наприклад, транспорт ніде не закривається, тому що це зрозуміло, що його вплив на поширення не є такий великий. Дитячі садки, молодша школа майже ніде не закривається, тому що є докази, що вплив на епідситуацію невеликий, а вплив на сім'ї і на економіку величезний, бо відволікає дуже багато людей від роботи. І там ситуація психологічна в сім'ях дуже тяжка від цього. Тому такі речі майже ніколи не застосовуються. Але з'явились нові обмеження, такі як, наприклад, комендантські години, які так дуже широко застосовуються. Чому це робиться? Одне з найбільш таких небезпечних для поширення місць – це бари, яких люди пізно
збираються. Хто в Європі був, знає, там є ця культура, люди збираються в барах по вечорах і там допізна якби спілкуються. Та? В Україні це не так розвинено. Ось тому вводять комендантські години, щоб люди просто по вечорах були вдома і не ходили да, в ці місця. Так само є обмеження на кількість людей, з якими одна людина може контактувати. Теж така нова штука порівняно з весною. В різних країнах там від 6 до 10 людей можна в публічному місці мати біля себе, да? Mm-hmm. Тобто збиратися не більше, ніж такими групами. Ось. Тому вони відрізняються від весняних, але за своєю жорсткістю є все одно доволі жорсткими. Так, пане Павле, дякую вам за розмову. Спасибі, Павло Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я України 2020.